Новий гімн України. 17 зірок з ініціативи каналу «Україна» об'єдналися заради патріотичного хіта «Ми з України». Пісню «Ми з України» виконали топові шоумени і артисти, серед яких Оля Полякова, НК, Тіна Кароль, Михайло Хома, Дідзьо, Меловін, Наталія Могилевська. Як з перших днів життя, так і з перших днів війни я з тобою, мій Києве. Ти незламна, моя Україна. Нас мільйони твоїх дітей з тобою весь цей час. Ми будемо стояти і нас не зламати. Ми зможемо все пережити. Ми обов'язково побачимо парад перемоги на твоєму Хрещатику. Також до роботи долучилися ведучі каналу «Україна» Олексій Суханов та Володимир Остапчук. Створюючи цю пісню, відчував піднесення, гордість і єдність. А ще драйв від того, що ми – найкраща нація на планеті. У пісні цілий вир емоцій – біль, спротив, злість і любов. А любов завжди перемагає, тому пісня – це моє бачення світу. Я українець, а Україна – це свобода і любов. Прем'єра композиції відбулася 23 червня на ютуб-каналі «Україна». Патріотичний кліп зняв режисер Костянтин Гордієнко. Переможна пісня «Ми з України» про незламність, згуртованість і бойовий дух нашого народу вийшла на перше місце в трендах ютубу, підкорила мільйони сердець і вже стала безперечним хітом літа 2022.